Навіть у цивільному житті вони продовжують допомагати всім, кого захищали на Сході. Демобілізовані бійці подарували медаль за мужність хлопчику, який самотужки зібрав 75 тисяч євро собі на лікування і поборов рак. В гості до справжніх чоловіків, і дорослих, і маленьких, їздили наші журналісти. Огонь! Німа! Між Денисом та Олександром 20 років різниці у віці. Та вони обидва герої нашого часу. У кожного із них свій фронт боротьби. Олександр Яремчук півтора року воював на Сході, був важко поранений. На Дембелі знайшов себе у волонтерстві. Олександр очолює цивільний корпус полку «Азов» у Вінниці. А Денис Проценко у свої 7 років поборов запеклого внутрішнього ворога – рак крові. Я плету браслетики, мені назбирати гроші, а мені на лікування. Лікування коштувало аж 75 тисяч євро. Усю суму хлопчик заробив самостійно. Він так швидко плете цими пальчиками маленькими, раз-два, я також допомагаю, то він швидше мене плете. Дениса прооперували за кордоном і засвідчили, що малюк поборов рак. На сьогоднішній день все добре і повинно все бути добре, як ми сказали. За долею юного воїна уважно слідкували як в Україні, так і за кордоном. Не залишила вона осторонь і українських військових. Ідея з'явилася спонтанно. Подивилися відео з Денисом. Побачили, як він боровся, як він плів браслети. Мужньо боровся за своє життя, збирав собі на лікування. І вирішили зробити йому свято. Це свято стало для хлопчика неймовірною радістю. Адже він ще не повністю оговтався після хвороби. Досить часто перебуває на лікарняному стаціонарі, щоб відновити імунітет після довготривалого лікування та хіміотерапії. Сьогодні ми забрали з лікарні, привезли на офіс до нас. Там він нас навчив з моїми побратимами бойовими, навчив в'язати ці браслети. Ми зараз робимо і сім'ю. Взамін військові навчили юного воїна своїм вмінням. Давай, сілься. А ну давай, місце попробуємо. Опа! Ми навчили його знищувати ворога. В нашому випадку це були кульки з написом «Хвороба». Ми навчили його стріляти з автомата. Страйкбольно, але рази. Поводження зі зброєю, техніка безпеки, перш за все. Чоловічий день супроводжувався іграми, смачною їжею та веселими прогулянками. Але, як відомо, жодне свято не обходиться без подарунків. Дивіться, у нас який боєць же, з медалями. Дві медалі Дениску подарували. Одна медаль за мужність, ми навіть не знаємо, хто її подарував. Людина залишилася так, невідомою. А друга подарував теж бійці, захиснику вітчизни. Подарував свою, це його перша медаль була, він подарував Дениску. Вона була адресована, ця медаль спеціально для Дениса. Цікавимось, що відчувають військові, роблячи таку добру справу. Чесно кажучи, радість, те, що ми робимо для хлопчика свято, але тяжко на серці те, що ми не всесилі. Якщо уявляти в глобальному, то треба робити цього дуже багато, тому що таких дітей багато. І можна сказати, це тільки початок. І немає ще такого відчуття, що все виконав, зробив щось хорошу справу. Так, зробив хорошу справу, але ще треба буде все життя попереду і треба таких багатих справ робити. І кожному з нас, я гадаю. Важливо й те, що такі зустрічі приносять користь і самим оборонцям країни. Дорослому чоловікові погратися з дітьми, повернутися трохи в своє дитинство, як сьогодні ми гралися в морський бій. Тобто, звісно, відволікається від цього, морально розслабляється. Є! Хорош, давай п'ять!